Вигорів вщент. У Дніпрі спалили народний меморіал пам'яті жертв теракту на зупинці. Набережна Перемога, 118. Після ракетного удару по багатоповерхівці люди приносили туди лампадки, іграшки та квіти. Як зараз виглядає місце пам'яті і чи знайшли вже паліїв? Анастасія Вільхова зараз з нами на прямому зв'язку та розкаже більше. Настю, вітаю тебе. Доброго ранку, Марко. Так, дійсно, бачимо, що зупинка майже вщент вигоріла. Вогонь знищив лави, покрівлю, іграшки. Комунальники ще прибирають згорілі речі на народному меморіалі. Місцеві ж мешканці й досі не можуть оговтатися. Кажуть, не розуміють, як взагалі таке вийшло. Стільки дітей загинуло, більше 40 людей, і ще не знайшли стільки. Ми цією дорогою не ходимо, це я на тролейбус прийшла, ми туди двором йдемо. То я навіть не знала, що таке трапилося. Кожен хоче пам'ять, щоб сохранилася, приходить сюди. Я розумію, що не на остановці це повинно бути. Должно быть где-то что-то сделать такое, чтобы 6-5. Каждый пришел и мог цветы положить, еще что-то. Непонятно на остановке. Ну вот так надругаться над памятью, это ж вообще... Зупинка на набережні Перемоги, 118 у Дніпрі теж була пошкоджена під час ракетної атаки 14 січня. Це був жахливий теракт РФ. Тоді ворожа ракета вдарила по багатоповерхівці. 46 людей загинули, ще 11 містян зникли безвісті. Аби вшанувати пам'ять жертв від удару російських окупантів на зупинці навпроти під'їзду, небайдужі зробили народний меморіал. Там дніпряни та гості міста залишали квіти та іграшки. Трохи оговтавшись, небайдужі дніпряни знову несуть на зупинку іграшки та квіти. Бачимо, їх тут вже декілька десятків. На самій зупинці встановили прапор України. Поліція відкрила ж справу за статтею «Псування майна». Розглядають дві версії – підпал та необережне поводження з вогнем. На цьому в мене поки вся інформація. Студія. Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла подробиці про інцидент на Перемозі, де невідомі спалили народний меморіал.